сьогоднішній день стоїть питання, даються невід'ємні поліпшення на це приміщення. Це перший крок на приватизацію цього приміщення без будь-яких запобіжників, без конкурсу хочуть його викупити. Ця будівля, вона показана на картах щонайменше з кінця 18 століття, 1797 року. Вважається, що ця будівля є однією з найстаріших мурованих будівель міста Рівного. Мурованих будівель. І як залишок, який залишився по колишній резиденції Любомирських, вона заслуговує на те, щоб увійти число пам'яток архітектури місцевого значення. Розглянути внесення даного об'єкта до переліку пам'яток місцевого значення. Я правильно сформулював? Так. Прошу голосувати. Архітектури місцевого значення. Так, за, проти, утримався.